Моє вітання! Надзвичайно цікавий рецепт яблучного пирога. Готуємо обов'язково. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готуємо! Масло вершкове 200 грамів має бути ось таке м'яке кімнатної температури. Додаю 80 грамів цукру, дрібку ваніліна, дрібку солі. Все поєднати треба інгредієнти. Я спочатку так розтираю його лопаткою, а потім збиваю. Збиваю приблизно 2 хвилини. Додаю одне яйце середнього розміру, як завжди, кімнатної температури. І ще десь хвилинку збиваю. Ось що має вийти. Довго нічого збивати не потрібно. Трошечки. Тепер я додаю борошно 200 грамів. Пшеничне, звичайне борошно. Це розпушувач приблизно 2 грами. Це не повна чайна ложка без вершка. Все замішую тісто. Не можна замінити на соду. Сода та розпушувач – це два різних інгредієнти, і працюють вони по-різному. І вдома ви не можете зробити самостійно розпушувач. Не пишіть! Все ось так має виглядати тісто, не треба довго його вимішувати. Поєднати і все готово. Моя форма 24 сантиметра. Кількість тіста, да, інгредієнтів, підходить від 18 до 24. 26 я б не радила, або вже збільшуйте кількість тіста тоді. З начинкою все простіше, кількість начинки ви регулюєте самостійно. Це я хочу зробити це тісто 24 сантиметри. Зробити його отак тоненько, рівненько. Тепер я виставляю форму і по формі, бо тісто я буду заморожувати. Я пробувала це тісто викладати на яблуки, незручна консистенція тіста. От це найзручніший варіант. Я роблю по формі. Перебираю форму, і це тісто я ставлю в морозилку до повної заморозки. Трошки так поправляю, а форму забираю, бо форма мені потрібна. Буде далі працювати з начинкою. Все, в морозилку. Яблука. Вони в мене дуже цупкі і такі доволі крупні яблука. Це голден, і вони такі, я вам хочу сказати, як картопля або гарбуз. Я їх ледь начистила та порізала. Це важливо для цього рецепту, щоб яблучка були цупкі, не ватні. Все, як ви бачите, їх треба обов'язково почистити, не обов'язково почистити яблука та нарізати. Звичайно, я прибираю цю серединку, вона не потрібна в десерті. П'ятдесят грамів масла. Розтопила його, додаю, та кориця. Не повну чайну ложку, взагалі кориця за вашим смаком. Якщо ви не любите корицю, взагалі її не додавайте. Ну, тоді буде інший смак і яблук, і самого пирога. Все, треба, щоб кожен шматочок яблучка був і в кориці, і в маслі, поки відставляю. Приготую карамель. Нагрів плити в мене вище середнього, цукор 150 грамів, я додаю його поступово. Цукор можна перемішувати. Це цукор. Він в будь-якому випадку розчиниться на пательні гарячій. Тож, як кажуть, не перемішуйте цукор. Ну, як не перемішуйте? Він почне підгорати знизу. Цукор додаю поступово, так швидше розчинити цукор. І час від часу перемішуйте, щоб цукор не почав підгорати у вас. Нагрів вище середнього. Не робіть максимальний, бо такий може у вас згоріти. Тепер, як тільки розчинився цукор, я виключаю плиту і додаю вершкове масло 100 грамів. Перемішуйте карамель з маслом не дуже швидко, так повільно. Все, виливаю в форму. Цю карамель тут я ще впевнена, що моя форма дуже щільна. І все буде добре, і зразу вам кажу, не робіть форму роз'ємно. Беріть суцільну, або зробіть із пергамента такий, знаєте, як суцільний мішок, щоб він у вас переходив і на портики. Яблука, їх важливо вкласти дуже щільно один до одного, бо після випікання вони ж зменшаться трошечки, тому максимально їх трамбуйте, наскільки це можливо. У мене пішли всі яблука в цю форму. Ось так, дуже-дуже щільно. Я ставлю це в духовку випікатися на 25 хвилин 170 градусів. Через 25 хвилин вони трошки підпеклися,
І ось тут я бачу, що в мене почало підтікати масло, тож не робіть так. Застерігаю вас. Все, тісто повністю заморожене, тепер я це тісто викладаю на гарячі яблука і будемо ще далі запікати. Все, воно, бачите, так як я зробила по формі, все гарненько підходить. Притисніть так його трошечки, не сильно, але трошечки притисніть. Обов'язково не забудьте зробити ось ці отвори, це важливо. І я ставлю це все в духовку ще на 35 хвилин 170 градусів. Пиріг пропікся, але він ще не готовий. Будь ласка, не поспішайте з цим десертом. Це надважливо, щоб яблука повністю охололи в формі, щоб вони просочилися ось цією карамелью. І тоді він буде справжнім та правильним. Мінімум 2 години і тільки потім діставайте ваш фантастичний пиріг. Нарізайте та смакуйте. Цей пиріг бажано подавати та куштувати з морозивом ванільним. Це буде надсмачно або якісь збиті вершки. Це вже за вашим бажанням має бути щось вершкове та таке смачненьке. І як завжди, смачного!